Близько сотні кікбоксерів різних вікових груп з Рівненщини, Київщини, Тернопільщини та Хмельниччини взяли участь у відкритому чемпіонаті Рівного, присвяченому пам'яті янголів спорту. Він відбувся у рівненському тренувальному залі «Легіон». Змагання проходили у форматі трьохраундових поєдинків, які у залежності від вікових груп тривали від 1,5 до 2 хвилин. Пригорощений цей турнір, турнір реквієм янголам спорту. Це загиблі спортсмени та тренери, які віддали своє життя за нашу країну в україно-російській війні. З 24 лютого 2022 року з Рівненської області вже, на жаль, віддали своє життя 7. І сьогодні ми робимо перший такий турнір реквієм, і він буде щорічний. Будемо виховувати молодь, розказувати і пояснювати, що завдяки цим хлопцям, цим дівчатам, яких уже немає з нами, ми маємо можливість сьогодні працювати, проводити змагання. Приємно виступити за наших героїв, які віддали своє життя за нас. Ки ніби як стимул є до першого місця показати, що мені не все рівно. На пам'ятних кубках чемпіонату розмістили портрети рівненських спортсменів, які загинули у бойових діях після відкритого вторгнення Росії. Найстаршому з загиблих було 37, наймолодшому – лише 19. До відвідувачів турніру звернулися матері Валентина Коноводова та Павла Котюка. Які до останнього подиху, захищаючи свою батьківщину. Все добре. Думав про вас усіх. Коли він служив в армії, він не покидав свого заняття, свого хобі. Служачи в Мелітополі, він організував спортивний зал в військовій частині, де займався кікбоксингом. За словами голови Федерації кікбоксингу ВАКО Романа Кроля, найближчим часом фотоісторії рівненських янголів спорту збираються розмістити також у тренувальних залах міста. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, новини, Рівне.